Щоб було ще краще, в Даринському районі проводять капітальний ремонт парка Привокзальний, де що раніше там знесли кіоски, прибрали стихійну торгівлю. На якій стадії зараз ремонт? Знає наша колега Валерія Ліна, вона з нами наживо. Лєро, вітаємо! Що там відбувається? Покращення життя вже сьогодні? Видно, ні? Як той казав. Вітаю, студія. Ну, насправді тільки почали роботи, ще тут дійсно праці не початий край, тому що ми приїхали, так, дійсно, облаштували вже асфальтні доріжки, вже зробили саме і плиточні доріжки, з цим проблем немає. Також паркан повністю по периметру парку зробили, однак після того, як поприбирали мафи і різні тимчасові споруди, тут ще дуже багато будівельного сміття, просто яких, ну, якоїсь неготової саме необроблених ділянок, тому що будуть ще також засаджувати. От ми бачимо співробітники, які в Зеленбуду зараз вже готують якби зелені зони до посадки осінніх якихось квітів та дерев, але ну якби це ще буде тривати, це ще буде робити, тому що ну тут якби як не пахане поле. Ми ось можемо побачити із того, що вже зробили, це дитячий майданчик, це зробили також майданчик для вигулу собак, також громадську вбиральню і, ну, в принципі, так, бордюр, паркан і доріжки. Але ось, наприклад, те, що позалишалися якісь бетонні плити, те, що позалишалося від мафів, ще треба буде прибирати і якось це, ну, якби перетворювати на щось так, ну, саме красиве, гарне і якби пригодне для такого відпочинку саме, тому що все ж таки тут навпроти вокзалу, і коли люди щось очікують, наприклад, свій потяг, чи просто мають якби десь, де саме час якийсь свій провести, можливо, на обіді, то цей парк підходить для цього, але поки що тут недостатньо ще. Ще буде щось робитися, ще буде ремонтуватися, саме дороблюватися, тож поки воно на півсирому стані, але глобально вже є навіть лавочки, де присісти, хоча їх також будуть ще встановлювати. Така от ситуація, студія, тож повертаю слово до вас. Спасибі. Колего, розказали, показали, що очікувати, ну, незабаром там вже буде красиво, все благоустроєно, і можна буде відпочивати із домашніми улюбленцями теж.